Пусте поле, порожні трибуни. Перші матчі нового сезону «Арена Львів» зустріне саме так. Адже найближчим часом «Карпати Львів» тут не гратимуть. Це сталося через те, що не змогли порозумітися між собою керівництво клубу та керівництво арени. Ареною Львів керують повні дилетанти і профани. Інтерв'ю із таким гучним та образливим заголовком оприлюднили сьогодні на сайті «Карпат». Гендиректор клубу скаржиться на керівництво головного стадіону міста, з яким не може дійти згоди щодо оренди арени. Мовляв, переговори ведуться вже 5 місяців, а результату досі нема. Пройшло 5 місяців, ми вже не встигаємо друкувати білети, робити абонементи, заключати договори з спонсорами, заключати договори з іншими організаціями. Для того, щоб заявити команду на чемпіонат за прем'єр-лігу, необхідно мати договір з Львів Ареною. Договору до сьогоднішнього дня нема. А чому нема? Ось що на цю тему говорить Дячук Ставицький. Нам, по-перше, внятно не сказали, які кошти ми повинні вкладати за оренду. Ми платили оренду, якщо я не пам'ятаю, 161 тисяча за матч. І значить, домовились в тому, що ми в зв'язку з тим, що подорожало там все і так далі, що ми 200 тисяч будемо платити. Але вони практично до сьогоднішнього дня не дали нам точної цифри, що вони хочуть, як вони хочуть. Але не все так просто. Як каже директор арени Львів Євген Болкун, ці цифри ще не остаточна сума, яку отримує стадіон від одного матчу. Платили фіксовану ціну 161 тисячу, але вони ще платили 25% від квитків. В сумі це виходило 25% від квитків, це більше як 700 тисяч. Цей раз вони пропонують тільки 5% від квитків, це додатково 135 тисяч. Крім того, вони отримали від нас 50% нашого доходу від реклами в сумі 500 тисяч. Якщо ці три складові скласти, то це мало би бути вартість 206-210 тисяч вартість матчу і 5% від квитків. Плюс сума на оплату працівників арени, клінінгових послуг, стюардів, поліції, медиків тощо. За словами Болкуна, за минулий сезон арена отримала від «Карпат» близько 3 800 тисяч гривень. А за новими умовами, які пропонують «Карпати», ця сума буде меншою – більш ніж на півмільйона. Звичайно, ми би хотіли, щоб вони були тут присутні. Ціну, яку ми запропонували, я підкреслюю, це на рівні, це мінімальний прибуток. Якщо вони тут грати не будуть, то, звичайно, того доходу не буде. Але й не буде витрат, пов'язаних з отриманням поля там, і з освітленням, опаленням і так далі. Я думаю, що ми зможемо компенсувати їхню відсутність присутністю інших футбольних клубів. Прощаються, та не назавжди. За словами Дячука Ставицького, «Карпати» на Україні зіграють лише 2-3 матчі. А переговори із керівництвом арени, незважаючи на образи з боку зелено-білих, ведуться і далі. Софія Войцехівська, Віталій Кулеха, Олександр Горенчук, «Правда Спорт», телеканал НТА.